Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ще один російський генерал підтвердив з посиланням на свої джерела, що Путіна сьогодні вночі відкачували. Він закликав Союз офіцерів Росії висувати кандидатуру, міняти владу та закінчувати війну в Україні. Мова може йти про генерала Івашова, який також звертався до генерала Залужного. Генерал неодноразово зазначав, що війна для була програна. І з самого початку, втім, для України це також дуже дорога ціна, оскільки гинуть найкраще, а сама країна повністю знищується. Як говорить джерело журналістів, високопоставлений російський генерал, мова може йти про того ж Івашова. Скоро вже другий рік після вторгнення Путін усвідомлює, що ціна війни виявилася величезною, але як і раніше, сповнений рішучості перемогти, перед смертю він хоче перемоги. Саме тому інколи кидає на убій цілі армії. За інформацією ЗМІ, приймаючи рішення про початок вторгнення, російських лідер не врахував думку навіть найближчого оточення. Президент РФ Володимир Путін майже одноголосно ухвалював рішення щодо нападу на Україну, не враховувалася навіть думка найближчого оточення. Натомість він покладався на інформацію українського політика та свого кума Віктора Медведчука. Про це повідомляло Financial Times у своєму великому розслідуванні до роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Співрозмовник видання, який був учасником зустрічі Путіна з великим бізнесом, яка відбулася у день вторгнення 24 лютого, розповів газеті, що перед зустріччю запитав очільника МЗС Росії Сергія Лаврова, чи залишилась якась інформація про вторгнення в Україну, яка готується, невідомою для владної та бізнес-еліти. На це міністр, за словами бізнесмена, відповів, у нього Путіна три радники – Іван Грозний, Петро Великий та Катерина Велика. У службі зовнішньої розвідки РФ розповідає, джерело теж скептично оцінювали війну проти України. І навіть секретар Радбезу РФ на засіданні 21 лютого 2022 року сказав Путіну, що армія перебуває в поганому стані, втім Путін не дослухався до незгодних, як і 2014 року під час анексії Криму, коли навіть не поінформував Радбез. Він дійсно вірить у все, що говорить про сакральність і Петра Великого. Він думає, що його пам'ятатимуть, як Петра сказав колишній високопосадовець генерал. Він додав, що Путін збудував навколо себе систему, де ніхто не говорить правду. Сталін був лиходієм, але хорошим менеджером, тому що йому не можна було збрехати, але ніхто не може сказати Путіну правду. Люди, які нікому не довіряють, починають довіряти дуже невеликій кількості людей, які їм брешуть, каже співрозмовник, знайомий із Путіним. Співрозмовник додав, що більшість з оточення Путіна виступає проти війни в Україні, але вплинути на російського диктатора вони не можуть. Армія ж люто ненавидить диктатора, вони не були готові до війни і не хотіли її. Ніхто нациків в Україні не бачив, побачив таких же людей, які рвуть за свою країну, пише генерал. Обмежене коло спілкування Путіна призвело до того, що він не спирався на інформацію Віктора Медведчука щодо України під час планування операції, а той обіцяв Путіну, що російським військам радітимуть в Україні. Цю оцінку підтримало ФСБ, пише Financial Times. Люди Медведчука працювали коригувальниками, але більшість з них отримали гроші і просто втекли, але попередили українську владу. Як говорить джерело, через майже два роки після вторгнення Путін усвідомлює, що ціна війни виявилася величезною. Він пішов в банк, а перед Путіним стоїть непроста альтернатива. Страшно подумати, що буде у разі катастрофічної поразки Росії. Це означає, що були здійснені катастрофічні помилки, і людина, яка стоїть за цим, повинна звести рахунки з життям, чи то за допомогою кулі, ціаніду, чи чогось ще, сказав співрозмовник видання. Саме тому російський генерал закликає офіцерів об'єднатися та завершити перехід влади і просити у генерала Залужного пощади та адекватних переговорів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.